Слава Україні! Я знаходжусь зараз в Гостомелі. Саме звідси мало розпочатись те саме взяти Київ і Україну за 3 дні. Можна сказати одним реченням, 2 роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. 2 роки тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, голова G7, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, Олександр Декро, прем'єр Бельгії, що головує у Європейській Раді. І це символічно і красномовно описує шлях, який ми пройшли за ці 2 роки. І різницю між 24 лютого тоді і зараз. Знаєте, мимоволі сьогодні кожен українець згадує той день. І у кожного є своє власне 24-те. Унікальний спогад того дня. Як ти прокинувся, хто перший тобі написав, як ти, кому першому ти подзвонив, кого ти обійняв міцно, що сказав тоді своїм найближчим людям. І найважливіше, що ти зробив далі. Мільйони різних історій, але у багатьох є схожий епізод. Це вибір, який зробили українці різного віку, різних професій, з різних регіонів, який поєднав людей. Спочатку в чергах до військкомату, далі в одному окопі на лінії фронту, щоб захищати країну і всі ті, хто залишився, аби працювати в країні. Хто поїхав, хто потім повернувся. І так вже 2 роки. Ми стали на 730 днів ближче до перемоги. Хтось чекає на якогось віщуна, щоб сказав, коли вона настане. А мільйони українців просто пам'ятають слова Кобзаря. Борітеся, поборете. І слідують цьому вже 730 днів. Саме відданості і відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, в усіх напрямках, де б'ються наші воїни. 730 днів стійкості і витримки. Вони стоять опорами в усіх цивільних містах і селах. І сьогодні кожен з нас подзвонить своїм, почути рідні голоси, побажати один одному те, що так чекаємо. І сьогодні кожен з нас, на жаль, має когось, про кого помовчати. І вшанувати пам'ять, і всі разом ми схиляємо голови перед 730 днів болю. Але водночас 730 днів надії на найвищу справедливість, яка полягає в тому, що у всіх нас різні історії початку війни. Але має бути єдиний фінал цієї війни. І буде перемога. І згадуючи все, що пройшли за ці 2 роки, розумієш, інакше бути не може. Згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, як найкраще розумієш, може не витримати метал, але не українці. Можна спалити не так, але неможливо знищити мрію, з якої 730 днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв у 1-3 дні і не впав на 4-й, виборів 5-й день, а далі місяць, далі 6 місяців, і ось тепер 2 роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях. Великі народи, великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожного. І будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо
на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди, завжди стоятиме слово «незалежно». Боремось за це вже 730 днів нашого життя і переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни, дякую нашому народу і всім в світі, хто стоїть поруч з нами і з правдою. Слава Україні!